Ворог намагається закріпитися у середмісті Сєвєродонецька та посилює угрупування, кажуть у Генеральному штабі. Місцева влада повідомляє, що росіяни знищують і прилеглі селища, гатять по підприємствах «Склопластик», а також об'єднанню «Азот». У тамтешніх бомбосховищах перебувають близько 500 місцевих жителів. Наразі, за даними голови Сєвєродонецької військової адміністрації, евакуація з «Азота» неможлива, оскільки завод під щільним ворожим вогнем. Гаряче і на інших ділянках фронту. Зокрема, росіяни перегруповуються на Лиманщині для майбутнього наступу та прагнуть створити умови для поновлення наступу на Слов'янськ. На Бахмутському напрямку агресор обстрілює з артилерії позиції наших військ у районах населених пунктів «Відродження», «Новолуганське» і «Бахмут». Має частковий успіх, закріплюється у населеному пункті «Відродження». Продовжує вести штурмові дії у напрямку «Відродження-Вершина». В запеклих боях на сході і півдні нашої країни ворог зазнає відчутних втрат. На 111-й день гарячої фази війни українські оборонці відправили до праотців 32,5 тисячі російських загарбників, понад 3,5 тисячі бронемашин, майже 1,5 тисячі авто та вантажівок і понад 1400 російських танків перетворено на брухт. Навіки приземлилися 213 ворожих літаків і 179 гелікоптерів, а також 588 безпілотників оперативно-тактичного рівня. Зусиллями народу України такі цифри зростають щоденно, а ворог змушений діставати резерви та відновлювати побите в боях. З метою вирішення проблеми відновлення пошкодженого озброєння та техніки діє близько 30 мобільних бригад у Білгородській, Воронезькій, Ростовській областях, а також на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим. Сил для наступу на півдні окупантам бракує. Вони посилюють свою оборону, мінують підступи та узбережжя річки Інгулець. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Водночас гатять як по позиціях українського війська, так і по мирним жителям реактивними системами залпового вогню «Смерч» та «Ураган». У відповідь українські воїни вправно мінусують ворожу техніку разом із Наченкою. А на Херсонщині заземлено черговий російський гелікоптер. Ще дві крилаті ракети «Онікс» з берегового комплексу «Бал», який розташований в окупованому Криму, росіяни випустили по Одещині. Над морем їх збили українські протиповітряні сили. В ОК «Південь» нагадують, що загроза ракетних ударів з моря актуальна. Контртерористична операція, проголошена рашистами на початку березня в північно-західній частині Чорного моря, не має ні сенсу, ні змісту, ні завершення. Так окупанти виправдовують блокаду українських портів та перебування на поготові 4 ракетних та 3 великих десантних кораблів. 32 крилаті ракети морського базування продовжують тримати ракетну загрозу актуальною. Феєрверк на поки окупованій Херсонщині. Поблизу Нової Каховки пролунало кілька вибухів і зайнялася пожежа, а в небо пішов стовп густого чорного диму. За попередніми даними, так розривається російський склад боєприпасів. Місцеві жителі фільмують видовище і повідомляють, що пролунала серія потужних вибухів у селі Райське. Ні, собі. Стекла посыпались. Я, пожалуй, отойду. Зайди, Саша. Саш, зайди. Прапор України знову буде над Ялтою, Судаком, Джанкоєм та Євпаторією. Єдиний шлях – звільнення усіх окупованих територій. Про це у зверненні до нації заявив президент Володимир Зеленський. Глава держави наголосив, що окупантів буде вибито з усіх іще поки окупованих регіонів, а люди знову зможуть жити без страху. Зеленський зауважив, що зараз росіяни намагаються створити інформаційну блокаду і зневірити наших співвітчизників. Тому Зеленський закликав українців спілкуватися з людьми, які зараз в окупації, та говорити їм правду, що визволення неодмінно буде. Ми прийдемо в усі наші міста,
в усі наші села, в яких поки що немає нашого прапору, немає на адміністративних будівлях, хоча українських прапорів там, я впевнений, дуже багато, просто у людей. Говоріть їм, що українська армія обов'язково прийде. Звичайно, ми звільнимо і наш Крим. Прапор України знову буде над Ялтою Судаком, над Джанком Євпаторією. І хай кожен з російських посадовців, хто захопив собі дорогоцінну землю в Криму, пам'ятає, це не та земля, де їм буде спокій. Немає сьогодні тієї людини, яка точно скаже, скільки часу триватиме наш шлях до перемоги, але абсолютна більшість людей сьогодні вже усвідомлює, саме такий наш шлях, саме так завершиться ця війна. Капітанові російського корабля «Адмірал Макаров» повідомлено підозру у державній зраді. В Державному бюро розслідувань не називають імені, але за даними з публічних джерел йдеться про Григорія Брєєва. Це вінничанин, який раніше командував українським корветом «Луцьк». А в 2014 році в розпал окупації Криму відмовився передислокуватися на Миколаївщину та присягнув росіянам. Тепер Брєєву загрожує до 15 років в'язниця. Вінничанин присягнув Збройним силам РФ і продовжив службу в російському Чорноморському флоті. Дезертир повернувся в Україну у 2022 році з російськими військами. Корабель під його командуванням здійснював запуски крилатих ракет по Миколаєву та Одесі. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює спеціальна прокуратура у військовій та оборонній сфері Південного регіону. Запхали подалі і заткнули. Колишня окупаційна прокурорка Криму після поневірянь дістала нову посаду – радниця російського генпрокурора. Путін звільнив її з посади заступника керівника Федерального агентства у справах СНД. Утім, після кількох заяв, які йдуть всупереч позиції Кремля, їй заборонили публічну діяльність та соцмережі. Після початку нової фази війни вона заявила, що російська свастика Z символізує горе. Пройшлася зрадниця і по росіянах, які сліпо поклоняються і вірять пропаганді, та назвала їх Павліками Морозовими. Ба більше, пішла всупереч партійній лінії і заявила, що немає в Україні ніяких нацистів. Такими заявами Поклонська ошелешила і окупаційну владу Криму, де пропонували позбавити її усіх державних нагород. Втім, від відповідальності в Україні її це не звільняє. Наприкінці минулого року Київський апеляційний суд дав дозвіл на затримання Поклонської за підозрою у державній зраді.